You're a blue ox!
Dos, tres. De curse să șoale ouă. Да. Слышь, Римус, а ты знаешь, что вот эти вот одеяла, вот на таких пододеяльниках, они не так греют, вот если были без них. Без них ты бы мокрый спал бы вообще. А шерсть, она сильно греет. А это как его, ну, это как бы она такая, ну как, она прослойка. Она не дает так греть. Ну как греть, то есть
отдается тепло больше у нас с этой штуковиной. А вот, а поспи без этой его штуковины, мокрая будешь нафиг. По верблюжьей шерсть она очень теплая. Thank you.
Спасибо. Дякую. Дякую. Sleep, a chance to dream.
видели. Thank you.
Нет, сейчас, все. Ванюку. А поспать будет. Звонить. Вань. Вань. Звонить. А, сын поспать. Алён. Ванюч. Да, поспать. Запись. Всё. Спать. Leave
Oh, we need a better race.
settle this beat. Thank you.
Thank you.
Не, 5 минут, хорошо. Скажи, что ты думаешь, мне заложено то, что ты хочешь сказать, ты мне дозволяешь.
шоу «Кто хочет стать миллионером?». Никого не сбоимся. Слухай, а тепер ще раз. Кус. Шоколад лакмі. Кус, давай. Де б ти не знаходишся, чим би не займався, завжди є те, що зробить твоє життя яскравішим. Спіна, де завгодно. Особливий день для вас і ваших дітей, яким ви хочете насолодитись вами, але геморой може стати в заваді. Правду любимо, радій життю без геморою. Нас власне новорічний. На ICTV. Прем'єра дизель-шоу. Здравствуйте. Виделись сюда. Опять штрафовать меня прежде. Я по другому поводу висел. Я поняла. Кстати, утром вы приходили меня штрафовать как малый бизнес, а теперь везде оформлять по большому. Шаурма, зараза. Шаурма не зараза. За наш бізнес-партнер. Ось у п'ятницю о 20.10 нове дизель-шоу на ICTV. Приїхали коріння. Запалах світла. Чого палює мої руки. Це зветься легіон. Інтелект створений для кіберлінії. Ви хочете світу поширеною? Термінатор «Фатум» субота 19.10 прем'єра на ICTV. Извиняюсь. А стол у тебя еще хорошо ходить было, да?
Кстати,
знищу їх всіх. Стережіться лиходії, бо це інша справа. Переможемо їх разом. І тепер ти очолиш п'ятисторонньої федерації. Я? Я стежив за тобою. У тебе найвищий показник синхронізації. Повір. Але я... Thank you.
це усе моє. Просто скажи, моє! Смарт-годинник 2Е за 1199 гривень. Теж моє! Це Дмитро. Він чудово себе почуває та приймає Лактіалі Мульті кожного дня для підтримки імунної системи. Лактіалі Мульті – на захисті вашої імунної системи. Відчуйте євкаліпта. Корінці, гострі кондам'яти. У зручному олівці фінгалець зірка. Лікуй на жит природно. Шукай саме 15-ку зірку в аптеках. Вагітність – не час для застуди. ПШИК – для вагітних. Для профілактики застуди та полегшення носового дихання. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить урочка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Контакт з великою кількістю людей може залишити свій слід. Носоль з моршинською ропою номер 1 сприяє природньому очищенню слизової оболонки носа від вірусів та бактерій. Чистий ніс, здоровий ніс. Біль у серці може з'явитися раптово. А між серцем погано! При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмет. Мені вже краще. Корвалмет. Завжди беріть з собою. Корвалмет. Швидка допомога вашому серцю. Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін – для загального зміцнення організму. З духовною їжею у вас все гарно. А як щодо звичайної? Після їжі легше з ним. Нарешті нові пакети від Воля. Дивись тільки топ. Від 119 гривень на місяць. Покажи аскорбінку! Справжня. Тільки київського вітамінного заводу. Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Сухий, вологий, набридливий. Але є екстратер – таблетки проти різних видів кашлю. Екстратер – чинить протизапальну та відхаркувальну дію. Екстратер – екстра сила проти кашлю. Алло, зайду до тебе. Зробив приставку? Не можна, бо серіал дивиться. Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові. Нудота, алкогольне отруєння, діарея, токсикоз у вагітних. Рео. Рео. Коли звичайної води замало. Були то важкі часи, то подивіто, щоб не хворіти, холодом рятувались. Це не може бути. Сам в шоці. Добре, що тепер є. Квадевіт. Квадевіт. Вітаміни щодня. І не треба вигадувати. Холодовий. Зіпелор та моє біль у горлі. Зіпелор спрей угамує горло у дітей. А для дорослих Зіпелор Форта. Деякі заспокійливі перетворюють людей на овочі. А Біфен знімає стрес і зберігає мозок активним. Біфен працює спокійно та ефективно. Андрай. Для здорової підтримки та підтримкової запису. Андрай. Коли гратися, це твоє. Усі на футбол. Автор сценарію Єн Карні.